Ще одна дорожня пригода на Львівщині. Тепер уже за участі велосипедиста. Однак чоловік вів свій транспортний засіб. На автодорозі Львів-Краківець навпроти села Наконечне Перше водій автобуса, 36-річний житель Хмельницької області, рухаючись в бік Краківця, наїхав на ровериста, 43-річного жителя одного з сіл Яворівського району, який ішов поруч з велосипедом у попутньому напрямку. Потерпілого з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні, слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини події.